засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради 30 вересня розпочалося зі з'ясування, чи взагалі є легітимним Смілянський виконком, а відповідно і прийняті ним рішення. До цього часу цим питанням переймалися лише пересічні сміляни. Нині вже його відверто озвучили і самі члени виконкому, спантеличені тим, що склад присутніх членів виконавчого комітету, які голосують, щоразу змінюється. Ну, якщо розглядати це питання з юридичної точки зору, то у нас персональний склад виконавчого комітету затверджений ще рішенням міської ради від 4.06.2019 року. І скільки ми не намагалися внести в нього зміни, то внести в нього зміни ми не можемо в зв'язку з тим, що не збирається сесія. Можу зачитати персональний склад виконавчого комітету, який наразі є. Федоренко Віктор Антонович, він у нас персона, але посада в нього секретар міської ради. Ну, перше питання по Віктору Антоновичу. Тобто, коли він був секретарем міської ради, він мав повне право бути членом виконавчого комітету. Зараз питання юридично звучить яким чином, що Віктор Антонович, будучи депутатом, не має права бути членом виконавчого комітету. Однак, зміни в персональний склад ніхто не вносив. Ми беремо закон про місцеве самоврядування в Україні. В законі про місцеве самоврядування в Україні чітко вказано, що персональний склад виконавчого комітету затверджується міською радою. Ось є документ, затверджений міською радою. Він не скасований ніким. Яким чином Іщенко? Іщенко був введений в склад виконавчого комітету рішенням міської ради про призначення його на посаду заступника. Там другий змінений пункт. Змінений додаток був, так? Ні, там не змінений додаток. Там просто було написано ввести його в склад виконавчого комітету. Я вважаю, що ілі один, ілі другий може бути. Ну, не два. Персонально Черненко. Я свою думку сказав. Ви зі мною погодитеся, да, що поки ми не змінимо цей документ, то люди, які в ньому вказані персонами. То рішення приймається на законі. Потім по чесно викликають поліцію і СБУ. І давай пояснення. Ну, дали пояснення далі що. Ну, хай оспорять наші дії. Ну що, давайте місто зупинимо. Ви зрозуміли одне, що, вибачте, недолугий закон. Було б дуже понятно, зрозуміло, коли написано секретар міської ради, фамілії немає. Да. Хто займає посаду секретаря, да, той член виконкому. Да. Але, в законі написано, але ж є і прізвища, і посада. Так що, як фамілію, ну що ви хочете, якщо депутат Верховної Ради, який приймає закон, податковий кодекс, а потім не знає, куди як платить, то ти ж за це голосував. То так вони і цей закон про місцеве самоврядування прийняли. Добре. То що нам робити? Робота, місто зупинить, щоб стало. Працювати. Продовжимо.